Тому що починають їх виготовляти там для України, вже почали будівництво відповідного заводу, вартість його понад 25 мільйонів фунтів стерлінгів, пише The Telegraph. Видання повідомило, що оборонне підприємство розпочне виробництво гаубиць М777 уже наступного року. І слід зазначити, що ці гаубиці популярні серед українських військових завдяки тому, що надійні і дуже мобільні. Ну а Україна може не обмежитися лише Курською областю. При ударах вглиб території російської американської далекобійною зброєю, заявляє видання Washington Post. За словами їхніх аналітиків, спочатку Київ дійсно зосередить свої удари на Курщині та прилеглих районах. Зокрема, битимуть по скупченню північно-корейських військ. Проте використання такої зброї може поширитися і на інші території Росії. Про це виданню заявив неназваний американський чиновник. Йдуть морози до мінус 10 вже 23-25 листопада. Дуже не хотілося б цього, тому що це потягне за собою, скоріше за все, сильніші графіки відключення електроенергії. А і так же, після того, як в ніч на неділю росіяни запустили по Україні аж 210 повітряних цілей одночасно, внаслідок чого є пошкодження енергооб'єктів в кількох регіонах, були вчора оголошення, що сьогодні відключатимуть електроенергію. Але зранку в кількох областях України, в Івано-Франківській, Львівській, Закарпатській, Рівенській,